Усім привіт! Ми перебуваємо у надвір'ї на Майдані Тараса Шевченка. Поруч мене ще недавно милувала око надвірнянців та усіх гостей міста різдвяна ялинка. Нині оголошено конкурс на найкращу ялинку Галичини. І тому прошу усіх проголосувати за надвірнянську ялинку. Пригадаймо, яка наша ялинка красива, пишна, неймовірна. Скільки приємних хвилин ми пережили разом з цією ялинкою. Трішечку, ще от коси лишило. Є. Вітаю всіх! З Новим роком! Слава Україні! Наша ялинка потрапила до фіналу. Найкрасивіша ялинка Галичини 2022. Голосування триватиме рівно 2 доби. З 9.00 9 лютого до 9.00 11 лютого. Отож, усі голосуємо, заходимо на сторінку Тереза УА, вибираємо фотографію нашої ялинки і пишемо коментар. Тож проголосуй за найкращу ялинку Галичини і обери надвірнянську різдвяну ялинку.